23 та 24 жовтня на Канівській гідроелектростанції проходив тренінг практикум із розробки стратегії співробітництва ПрАТ «Укргідроенерго» з громадами, на території яких присутня філія компанії «Канівська ГЕС». Проводив дводенний практикум тренер, кандидат політичних наук Руслан Бахтиєв. Учасниками тренінгу стали працівники Канівської гідроелектростанції, члени громадських організацій міста Канів, представники органів влади Канівської та Бобруцької об'єднаних територіальних громад, директори канівських і сільських шкіл. Упродовж двох днів учасники тренінгу на практиці навчалися стратегічному плануванню, дізнавалися, як спільно втілити в життя цікаві ідеї, знайти спільну мову, урахувати під час планування і реалізації спільних проєктів інтереси кожної зацікавленої сторони. Окрім нових знань, здобутих під час тренінгу, під час неформального спілкування учасники мали можливість познайомитись ближче, обговорити спільні теми та ідеї, укріпити зв'язки, що в подальшому будуть корисними для взаємовигідної співпраці громад з компанією «Укргідроенерго». Дане мероприятие – это тренинг плюс стратегическое планирование, которое было инициировано руководством «Укргидроэнерго» для тех филиалов, которые относятся к, ну, к предприятиям перспективного развития. В одну группу собраны представители предприятия, работающие на местах, и представители громады и органов власти. Итогом работы нашей группы будет разработан конкретный план этого взаимодействия, где каждый из сторон, ну, определит для себя ответственность и формы, механизмы, которые позволят повысить эту эффективность. Разрабатывается на сегодняшний день органами власти стратегия развития города и региона. Здесь очень важно мнение, скажем, представителей органов власти, чтобы наша стратегия вписалась в ту стратегию, которая разрабатывается на уровне города. Группа работает очень активно, очень ответственно. И, знаете, для меня очень важно, когда люди работают не только разумом, да, но еще и душой и сердцем, потому что тогда рождаются живые планы. Тренинг достаточно корисний, дуже цікавий. Дуже своєчасний, оскільки місто зараз напрацьовує стратегію 2030, стратегію Канівської ОТГ, тому корисно і почути нові методи планування стратегічного, і також почути потреби, інтереси компанії для того, щоб їх можна було врахувати в стратегії Канівської ОТГ, оскільки підприємство є бюджетоутворюючим і знаходиться на території нашої громади. Ми давно співпрацюємо з Канівською ГЕС, але особливо в нас покращилися зв'язки останній рік. У нас був проект створення кімнати для дітей з особливими освітніми потребами. Це ресурсну кімнату, де надали допомогу в ремонті. На даний час ми тут зараз навчаємося і теж будемо розробляти дуже багато проєктів, таких, які можна здійснити без фінансових затрат, але у спільній співпраці між працівниками ГЕС і учнями школи. У тому році ми виконували вже, садили дерева на набережні біля Лимарки, це теж була ініціатива ГЕСу. Нам допомагали вони із створенням музею у випускники школи воїни АТО. І взагалі ми дуже тісно співпрацюємо з ними. Да, у нас зараз спільний проект із «Укргідроенерго». В школі була така актуальна проблема – це відсутній внутрішній туалет. Тому ми звернулися і разом співпрацюємо для того, щоб цієї проблеми не було. Я думаю, що до Нового року повністю реалізуємо і діти будуть користуватися внутрішнім туалетом. Налагодження продуктивної та взаємовигідної співпраці з громадами в місцях присутності підприємств «Укргідроенерго» – частина стратегії корпоративної соціальної відповідальності компанії. Підтвердження цьому – вже реалізовані проекти в Каневі та Бобрицькій об'єднаній територіальній громаді.
2019 рік Бобрицька сільська рада почала в новому складі. У нас об'єдналося 6 сільських рад, куди війшло 13 сіл. Разом із селами додалися і землі, велику частину з яких знаходиться в постійному користуванні УПрат «Укргідроенерго». Вони є нашими надійними партнерами, допомагають нам, нашим навчальним закладам і нашим селам. В селі Студенець є дорога і місток, які довгий час знаходилися в аварійному стані. І тільки в цьому році, за нашим проханням, вони зробили проєкт і будуть виконувати ремонтні роботи. Ще в цьому році «Укргідроенерго» допомогло нашим двом навчальним закладам. В селі Бобриці закупили інтерактивну дошку у кабінет математики, а в Грищенцях облаштують туалет. Нам на початку року поставили інтерактивну дошку. Ми займаємося нею на уроках математики. Нам дуже цікаво і швидше засвоюється матеріал. Марія Гламаздіна, Данило Стецюк спеціально для Дніпрової зірки.